Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Доля «Миколаївобленерго», Вітовської центральної районної лікарні та автомобілів з Європи. Які ще питання розглядали на позачерговій сесії міської ради – далі у випуску. Де саме відкриють центр реабілітації для воїнів АТО та коли закінчиться ремонт траси Т-1508? Я сподіваюся, що в цьому році ми перейдемо до практично нормальних умов і до тої мрії, яку я собі поставив в минулому році. У селі Петрово-Солониха фермер залишилась без врожаю. Про причини дізнавались наші журналісти. Тисяч там 10 точно я вже потеряла на огурце, тому що тільки почалась вегетація. А також про те, чим небезпечні спалахи на сонці та які їх наслідки. У Миколаївській міській раді відбулось позачергове засідання виконавчого комітету. Про що йшла мова та які рішення приймали, знають наші журналісти. Сьогодні на порядку денному було два питання. Обидва пункти стосувалися ухвалення бюджету. Депутати обговорили внесення змін до рішення міської ради про бюджет Миколаєва на 2017 рік. Проєктом рішення пропонується збільшити дохідну частину міського бюджету на 283 мільйони 759 тисяч 101 гривню. За рахунок збільшення доходної частини бюджету на 34 мільйони гривень бюджетне призначення пропонується збільшити за наступними напрямами. Збільшення прибутків дає можливість нарахувати субвенцію обласному бюджету для надання фінансової підтримки двом об'єктам комунальної власності. Згідно даної інформації, ОКП «Миколаїв Облтеплоенерго» отримає 10 мільйонів гривень, а КП «Міжнародний аеропорт Миколаїв» – 24. Друге питання порядку денного стосувалося проєкту рішення міської ради про затвердження програми економічного і соціального розвитку Миколаєва на 2017 рік. Вносяться зміни до заходів управління транспортного комплексу, актуалізується перелік заходів управління архітектури. Також вносяться зміни до додатку 3 до програми. Це перелік головних розпорядників бюджетних коштів щодо об'єктів реконструкції та будівництва. Під час засідання виникла суперечка між членом комітету Володимиром Тимошиним та міським головою. Депутат зробив зауваження з приводу того, що не почув у доповіді жодних цифр. Не фарс заседание. Я не превращаю в фарс. Следите за своими, пожалуйста, выражениями. Фарс. Это вон с губернатором рассказывайте, если люди с Луценко. Слушайте, следите за своим тоже. Да давайте не будем. Не указывайте, что я, на выборах будет. Я голосую здесь. Да, голосую. Ну так я должен знать, за что я голосую. Или пожалуйста, не должен? Вам докладчик должен доложить. Пожалуйста. Управління архітектури запланувало розробку низки проєктів та детальних планів території мікрорайонів міста. Сюди входять топографо-геодезичні роботи, а також коригування детальних планів території деяких мікрорайонів. Виконавчий комітет більшістю голосів затвердив обидва проекти рішень. Остаточно ці питання мають вирішитися на позачерговій сесії депутатів міської ради. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Також сьогодні відбулось засідання постійної бюджетної комісії міської ради. Проте Сергій Кантор вирішив перетворити його на виставу, заявивши, що мера Миколаєва Олександра Сінкевича нахабним чином підставили. Що саме мав на увазі депутат – дивіться далі. Напередодні позачергової сесії самого ранку в міській раді відбулось одразу кілька профільних комісій, які ухвалювали рішення безпосередньо за кілька годин до самої сесії. На початку засідання бюджетної комісії обговорили та затвердили міський бюджет за січень-серпень поточного року. До загального фонду міського бюджету надійшла натовча сума без урахування міжбюджетних трансфертів у сумі 1,387,893,000. На сегодняшний день, за 9 месяцев, у нас перевыполнение бюджета 105,1%, что дает нам возможность уточнять доходную часть. Расходная часть у нас увеличивается на 283 миллиона 759 тысяч. Значит, по загальному расходу у нас составили 252 миллиона 683 тысячи, и расходы по специальному фонду у нас 31 миллион 75 тысяч. Через те, що «Миколаївобленерго» отримає 10 мільйонів гривень, а міжнародний аеропорт «Миколаїв-24» викликало обурення у члена комісії Сергія Кантора. На його думку, депутати міськради таким рішенням підставили Олександра Сінкевича. В цьому додатку 4 є позиції по центральному стадіону.
Я думаю, що в этом городе знают все, что на стадион для того, чтобы строить, нужно 17,5 миллиона. Мы берем сейчас здесь, со стадиона снимаем 2,5. И куда деваем? А вот куда деваем, Валентина сказала, я не знаю, это головные распорядники. Что это за два... Я считаю, что за вот это все должен кто-то ответить. Потому что когда смотришь вот эти все цифры, в основном это здрав, в основном это культура, освіта і спорт. І зрозуміло, хто має за це відповісти. В свою чергу Олександр Сінкевич намагався пояснити, що ці кошти не були передбачені бюджетом, адже вартість табло, яке мають встановити на стадіоні, поки невідома. Чому зі стадіону знімаються ці 300 тисяч, коли на стадіон потрібно 17,5 мільйонів, щоб в цьому році всі ці об'єкти, реально, вже, які знаходяться в роботі, здати? И положить в копилку вашу лично, как мэра. Вот там мне объясните, у кого это расстройство желудка, что надо было именно 300 тысяч забрать? У нас есть, ну скажем, архи и архиважные вопросы, которые нужно закрыть там сегодня. И уверен, что мы найдем 300 тысяч, я вам говорил, мы найдем 300 тысяч к окончанию года для того, чтобы рассчитаться за этот проект. Теперь, что касается денег, которые вы называете 2 и 1 миллион. Этих денег не было выделено. Здесь, в росписи бюджета, этих денег просто физически нет. Суперечка тривала довго, згадав Сергій Кантор і про недобудовану школу номер 36. Тож, аби не затримувати та не продовжувати конфлікт, всі депутати одностайно вирішили розглянути питання вже в п'ятницю. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На позачерговій сесії Миколаївської міської ради вирішували подальшу долю підприємства «Миколаївобленерго» та Вітовської центральної районної лікарні. Паралельно із засіданням під стінами мерії відбувалась акція протесту. Протестувальники прибули на пікет на власних автівках з європейськими номерними знаками. Причина – розмір обов'язкових платежів при ввезенні автомобілів з країн Європи. Сама ж сесія розпочалась саме з їх звернення до депутатського корпусу. Невозможно встановлювати драконівські платежі на автомобілі, які во всьому цивілізованому світі являються рядовим товаром, так називаємим ширпотребом. Безумні суми платежей, які роблять автомобілі средством розкоші, наравні з яхтами. Це наносить ущерб і государству, і громадянам, і громадянам України. Вислухавши миколаївських автомобілістів, депутати на звернення відреагували одностайно. У нас є право обратитися в Верховну Раду для того, щоб це обращення було розглянуто. Тому я і мої колеги з нашої фракції, я уверен, підтримують це весь зал. Давайте просто дадим поручення Руслану Федоровичу підготувати грамотно і юридично вивірене це обращення. Понад 2 години тривало обговорення порядку денного, в якому спочатку було лише 3 проекти рішень. Серед найважливіших та нагальних – передача Вітовської центральної районної лікарні до комунальної власності. Тепер це Миколаївська міська лікарня номер 5. За 35, проти 0, утрималось 0, не голосував 1, всього 36. Дякую, рішення прийнято. Миколаївоблтеплоенерго також готують до передачі місту. За це рішення проголосували 33 депутати, чого вистачило для старту низки підготовчих заходів для зміни форми власності. Підприємству з бюджету міста виділили 10 мільйонів гривень державної субвенції. Це дуже кропіткий процес. Ми зараз проведемо інвентаризацію, передамо проінвентаризоване майно і тоді вже це підприємство, там, створимо своє підприємство «Миколаївтеплоенерго», передамо туди майно і все таке інше. Не залишився без уваги і регламент роботи самої міської ради, який також вирішили переглянути. Я благодарна Олександру Федоровичу за те, що ви розумієте, що нам треба приступити до того, щоб регламент пересмотрети. Робоча група. Сьогодні ми направимо письма кожному главі фракції о виділенні 3 чоловік для роботи по регламенту. Наступна чергова сесія Миколаївської міської ради запланована на 28 вересня. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Стан доріг у Миколаївській області і не тільки обговорювали на нараді під головуванням очільника облдержадміністрації Олексія Савченка. Які доручення отримали підлеглі – далі у сюжеті. Розпочав нараду очільник області з батогів. Йшлося про водіїв маршрутів, котрі відмовляють у наданні пільг учасникам АТО. Ті маршрути, які вже допустили неодноразово таку подію, будь ласка, напишіть листа, зупиняємо ліцензію, знімайте їх з маршрутів, трансбезпеку долучайте. Я взагалі не хочу чути про цих перевезників, що вони працюють сьогодні.
Потім нарада набула більш позитивного характеру. Голова облдержадміністрації повідомив, що на трасу Н-11 виділено 100 мільйонів гривень, тож за рік ремонтні роботи мають завершитися. Ремонту зазнає і Снігурівська траса. Перебазували туди дві фрези, ресалтинг, і працюють вже від Снігурівки на зустріч Роздорстрою. Вони усилили техніку, зараз будемо працювати завтра, сьогоднішньої ночі, з 2:00 ночі будемо працювати дві зміни з асфальтом, щоб підтягнути. Серед приємних новин також звістка про початок будування центру реабілітації для воїнів АТО у приміщенні лікарні портовиків. Повинна відбутися комісія, яка практично постійно діє в Міністерстві інфраструктури. Вони повинні нам дуже швиденько затвердити те питання. І я сподіваюся, що в цьому році ми перейдемо до практично нормальних умов і до тої мрії, яку я собі поставив в минулому році. Також очільник області запевнив, що у наступному році збудують Пересадівський міст, який в цю неділю зруйнувала перевантажена фура. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Жнива скасовуються. У селі Петрово-Солониха через новий лічильник електроенергії місцеві фермери залишилися без врожаю. Чому так сталося? Далі у сюжеті. Ірині Майордон 49 років, 24 з них жінка займається фермерською діяльністю. Наразі вона разом з чоловіком вирощує та продає овочі. Це єдиний заробіток подружжя. До минулого тижня малий бізнес приносив свої прибутки, але все змінилося. Приїхали із РЕСа сотрудники і сказали, що ми вам хочемо поставити счетчик економний, щоб ви могли економити хоча б ночі, поливати, оскільки от вони знають, що я городом займаюся, РЕС знає. Новий лічильник електроенергії виявився недостатньо потужним. Тепер в будинку неможливо одночасно ввімкнути кілька електроприладів. Окрім побутових незручностей, неможливо стало і поливати город. Тисяч там 10 точно я вже потеряла на огурце, тому що тільки почалась вегетація. Благодаря тому, що сорт ще такий, що він витримує жир, він ще якось більш-менш дише у мене вже з останніх сил, що я його не поливала 2 тижні. Я втрачаю гроші. Аби з'ясувати, на яких підставах підприємцям замінили пристрій обліку електроенергії і що тепер робити, разом з нашою знімальною групою Ірина вирушила до філії «Миколаївобленерго». Втім, працівники компанії-постачальника послуг виявились нетовариськими. Щоб отримати хоча б якийсь коментар, нам довелося чатувати в приміщенні обленерго щонайменше півгодини. Пояснення надали лише телефоном. Согласно ПКН, электропоставляющая компания имеет право ограничивать потребляемую мощность до той величины, которая указана в договоре. Мы этим не пользовались, но сейчас наши взаимоотношения с потребителями мы приводим в соответствие с нормативно-правовой базой в сфере энергетики. Питання, чому Ірина не попередила, що лічильник потужністю лише 3 кВт, залишається відкритим. Тепер, аби повернути потужність на 5 кВт, жінці треба чекати майже місяць. За цей час фермер впевнена, врожай загине повністю. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до подій на сході України. В районі проведення антитерористичної операції ситуація знов загострилась. Вночі ворог суттєво збільшив кількість обстрілів українських позицій, використовуючи при цьому заборонену мінськими домовленостями зброю. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільш неспокійно було на Донецькому напрямку. Тут з мінометів калібру 120 та 82 міліметри, великокаліберних кулеметів, гранатометів російські найманці 4 рази били по наших позиціях поблизу Авдіївки. Також ввечері і вночі окупанти тричі відкривали вогонь зі 120 та 82 міліметрових мінометів, гранатометів, озброєння БМП, стрілецької зброї по українських укріпленнях біля Пісків. Крім того, близько 20-ї години у районі Кам'янки ворог випустив 12 мін калібру 82 міліметри. Загалом за минулу добу російсько-окупаційні війська 27 разів порушили перемир'я. Двоє наших військовослужбовців отримали поранення. Враховуючи пряму загрозу життю українських військових під час обстрілів, сили АТО декілька разів відкривали вогонь у відповідь. Цілу ніч противник запускав дрони і літали над нашими позиціями. Під ранок насипали нам трохи СГС-а. 2 поранені. Я думаю, одне легке, друге може середнє. Якби тільки дозволили дати відповідь, то відповідь буде достойна.
На Луганському напрямку найчастіше бойовики накривають вогнем Кримське. Про ситуацію поблизу цього населеного пункту розповідають військовослужбовці, які нині обороняють підступи до селища. Противник відкриває по нашим позиціям вогонь в основному вночі. З мінометів, АГС, щоб ми їм дали їм відповідь, а потім сказати, що ми, типа, українці, не додержуємося перемир'я. Хлопці розповідають, ворожа розвідка працює постійно. Мирною ситуацію назвати не можуть, та переконані в тому, що ворог обстрілює, аби спровокувати вогонь у відповідь. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. Українські рятувальники 17 вересня відзначатимуть професійне свято. З цієї нагоди ми підготували цикл сюжетів про роботу миколаївських співробітників Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Це частина аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Його злагоджена робота розпочинається з диспетчера. Служба порятунку. Так. 129-й, я мажор. Прийом. Сьогодні чергує Наталія. Вона виконує свої обов'язки вже 19 років. Нудьгувати у вирі постійної передачі інформації не доводиться. Приймаємо своєчасну інформацію, яка надходить від людей. От висилаємо потрібну техніку. У нас спеціальний загін, тобто великий район виїзду. Тобто виїжджає дуже багато різної різноманітної техніки на ДТП, на рятування людей. Саме в цій частині чергують рятувальники, вогнеборці, піротехніки. Ліквідація будь-яких аварій – це їх робота. Випадкових людей тут не буває. За время служби моєї в этом подразделении, в всяком случае, несколько человек было удостоено ведомственных и государственных наград для спасения людей. Это, в принципе, я считаю, что большой вклад в общее дело. Залишають непросту роботу одиниці. Ті, кому вистачило хоробрості, стають справжніми рятувальниками. І не лише завдяки спеціальному навчанню. Гартують вміння та професійні якості цих хлопців надзвичайні ситуації. Нас вызывают уже практически на те ситуации, когда уже другие подразделения справиться не могут, поскольку отряд оснащен специфической техникой, специфическая комплектация аварийно-спасательных автомобилей. У нас есть очень хорошая радиационно-химико-биологическая лаборатория передвижная. Работаем мы на пожарах, также работаем на ДТП, используя альпинистское снаряжение, оказываем помощь людям, достаем пострадавших колодцев, можем работать на высоте. Также наши караулы спасали неоднократно людей на льду. Чи то через специфіку роботи, де найголовніше – зібраність і точність, або через власну скромність, більшість рятувальників зазвичай не говірки, але про колектив завжди розказують із посмішкою. Наша команда дуже слажена, дружний колектив, всі готові прийти друг другу на допомогу. Ну, і сильні хлопці, смілі, веселі, ну і спортсмени непогані. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники разом з громадськими активістами завітали до дитячого садочка. Вони розповідали дітлахам про роботу пожежних та влаштували рухливі ігри. Фахівці ДСНС підготували для малечі цікаву розповідь історії встановлення служби порятунку, а також розповіли про будні вогнеборців. Дітлахи змагались, в кого найшвидша пожежна машина. Малечі познайомились з технікою, спорядженням та захисним одягом вогнеборців минулих часів та сьогодення. Дітвора змагалась на швидкість у замотуванні пожежної рукава та радо приміряла спецформу рятувальників. Вони показали дітям, як потрібно вести себе під час незвичайних ситуацій, які бувають незвичайні ситуації. Погралися з дітьми в різні естафети та змагання. Сьогоднішня подія дуже важлива для наших діток, тому що вони будуть знати, як поводити себе в складній ситуації.
Участь в рухливих іграх брали не тільки дошкільнята, а й їх вихователі. На згадку про зустріч малеча отримала сувеніри із символікою, гаслом та екстреним номером служби порятунку 101. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Клуб директорів може започаткувати власну грошову одиницю. Про можливість такого нововведення повідомив голова ради Валентин Бєльський на черговому засіданні підприємців. Та чи отримала ця ідея підтримку членів клубу директорів – дивіться далі. Чергове засідання представників миколаївського бізнесу було присвячене спільному проєкту – розробці IT-платформи, яка надасть можливість створити власний внутрішньоклубний грошовий еквівалент. Така ініціатива виникла через те, що члени організації не мають можливості віддячити одне одному за будь-яку надану послугу, адже фінансова винагорода між підприємцями суперечить їх корпоративній етиці. Ми ж хочемо створити внутріклубну валюту, яка б допомагала не только мотивировать членов клуба за то, что они финансируют клуб, но и привлекало бы к своей, скажем так, растущей ценностью новых членов клуба, потому что эта валюта будет использоваться как часть бонусных баллов. Робоча назва фінансової одиниці організації директорів – «Полунички». Підприємці вважають, що майбутні криптогроші будуть аналогом доброї партнерської послуги і конвертуватимуться на товари всіх членів клубу. Окрім цього, кожен зможе отримати винагороду за навіть невелику допомогу чи послугу, надану бізнес-партнерам. Таким образом, якщо чоловік організовує мероприятие для клуба, то це теж може оплачуватися йому із фонду, собраних в банки, в общем, клубнички. У клубі кажуть, подібну практику в Україні не використовують. Такий досвід існує за кордоном, в основному через брак готівкових коштів. Погоджуються з необхідністю використання не тільки традиційних грошових одиниць, і деякі експерти в економічній сфері. Нужні альтернативи, мир їх вже знайшов. І от сьогодні клуб директорів намагається розібратися в тому, є ли можливість в рамках деяких локацій, определених деяких локальних сообществ, эту очень конструктивную и интересную идею развить и применить на практике. Экономист вважает, что идеи с пошуку альтернативы не випадкові. Там, где есть турбулентности в экономике, там, где возникают проблемы и недоверие бизнеса и людей к валюте, естественно, возникает потребность найти что-то новое. Члены клубу директоров оценили эту идею как перспективную. Залишилося опрацювати деталі. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Студент Миколаївської Могилянки отримає нагороду з рук президента України за досягнення у спорті. Юний дефолімпієць виборов призове місце у щорічних змаганнях для людей з вадами слуху. Детальніше у сюжеті. Віктор Антипенко – студент другого курсу факультету фізичного виховання і спорту Чорноморського національного університету імені Петра Могили. 21 липня Віктор завоював срібну нагороду на 23-х літніх дефлімпійських іграх з греко-римської боротьби у ваговій категорії до 97 кг. Цього разу участь у змаганнях брали понад 5 тисяч спортсменів з 96 країн світу. Раніше Віктор здобував бронзову нагороду з греко-римської боротьби у ваговій категорії до 98 кг. За свої перемоги юний чемпіон буде нагороджений орденом за заслуги третього ступеня, що буде вручений власноруч президентом України Петром Порошенко. Денис Бобков, телевізійні новини Миколаївщини. І в продовження теми спорту. Мотоболісти Вознесенська завоювали срібло на чемпіонаті України. Спортсмени гідно виступили в другому колі. Мотоболісти Вознесенського Восхода на всеукраїнському чемпіонаті з мотоболу виступили під час останніх двох матчів. У першому з них команда з Миколаївської області вдома обіграла Дружбу із Мачухи з рахунком 6-3. У другому на виїзді Поділля Мотори з Кам'янець-Подільського із рахунком 8-2. Восход завоював срібні медалі, поступившись першим місцем Ниві із Вишняків Полтавської області за результатами особистих зустрічей. Нагадаємо, раніше у Вишняках на Полтавщині відбувся
дводенний турнір Кубку України 2017 року з ботуболу в одне коло. Та гра для команди з Вознесенська була більш результативною. Вони стали переможцями у боротьбі за трофей. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом двох днів, 13 та 14 вересня, Земля зазнає негативного впливу від найсильнішої за останні два десятиріччя магнітної бурі, яку спричинили потужні спалахи на Сонці. Вплив сонячної активності вже відчули на собі метеозалежні люди. Найближча небезпека у ці дні чекає на космічні апарати на орбіти. Відомо, що наслідком магнітних бур може стати погане самопочуття, зокрема головний біль, підвищення артеріального тиску, поганий настрій та загострення психічних відхилень. Медики радять метеозалежним людям не сідати за кермо, не спускатися в метро і звертатися по допомогу до лікарів. Втім, більшість людей впливу магнітних бур за роботою не помічають, а по-справжньому від них страждають всього 10% людей. Ще один сильний сонячний спалах потужністю 8,2 бали був зареєстрований 11 вересня. І на цьому це всі новини, а ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення!